Читаємо газети. Різні, цікаві. Я на дивані. А я вранці під каву. Новини, політика, програми «Комплект». Супертижневик. Восточний проект. Читайте у свіжому номері. У Краматорську в 2020 році з'явиться ще 3 вітроенергетичних установки. Як живуть ОСББ Краматорська? Плюси і мінуси самоврядування. Що змінюється в обслуговуванні будинків під час переходу на ОСББ? Медреформа. З 1 квітня в уряді пообіцяли українцям безкоштовні медичні послуги, які увійшли в 27 пакетів надання медичної допомоги. Чи будемо ми лікуватися безкоштовно? Координаційна рада 10 березня прийняла рішення про скасування результатів голосування за проекти громадського бюджету у зв'язку з масштабними фальсифікаціями. На засіданні виконкому Краматорської міськради 4 березня затвердили вартість проїзних квитків у комунальному транспорті. Знизиться вартість проїзних для школярів і студентів. У саду Бернацького юні футболісти боролися за кубок Максима Єфімова 2020. Другий за рахунком турнір показав, наскільки талановиті юні футбольні команди є в нашому регіоні. Більше інформації та фото на сайті vp.donetsk.ua. Регіональний щотижневик «Восточний проект». Більше, ніж газета.